В Україні з початку року значно подорожчали енергоносії. Це призвело і до здорожчання товарів повсякденного вжитку. Піднялися і ціни на овочі, фрукти та інші продукти харчування. Як виживають нині пересічні громадяни, цікавилися наші кореспонденти. Пенсії мало, дуже мало. Що це за пенсія? Пенсія – це так. Сходив у магазин скількись раз і все. Вижити невозможно. Це дуже дорого. Все дороге, а тоді, коли було дешевше, допустимо, на половину ціни, то можна ще з горем пополам щось купити. А зараз дуже важко. Отримую, але що з того? 1100. І маю четверо сиріт. Можете знати, як я живу. Не хочу жити, я діти війни. Обіцяли гроші дати, 8 тисяч подавали. Ті, що мають, то їм дали, а мені бідні не дали, бо я маю четверо сиріт, не можу жити. А від 45 років чоловіка не маю. Можете знати, як мені тяжко жити. Тебе хватало, тебе сьогодні не продавала, лазила по лісі і розгортала, як кози дикі. 1075 маю пенсії. Діти ніде не роблять. Двоє дітей ходять у школи. І що робити? Трохи собі тако підзаробляє. Ну, а Бойка, який заробіток. А ви самі звідки? Не з Тернополя? Ні, Бушківського району. Я в мої субсидії, то дорого, звичайно. Якби не субсидії, я б не вижила. А так, задячуюсь субсидіям, я якось стягну. Ну, в селі трошки легше, бо маєш все своє, а так і робити треба ціле літо. Це треба біля того. Це треба, зато маєш все своє. Отримую пенсію, так, тільки пенсію. Вистачає вам? Ну, як вам сказати, добре, що ще є чоловік і діти. Люди допомагають, так? Допомагають, так. І діти, і чоловік разом, то воно ще тримаємось. І ще є дача, теж тримаємося таким чином. Дорого платите за комунальні послуги? Дорого, дитинка, дорого. Скільки нарахували вам? Я не знаю, поки що ми подали на субсидію, але цей місяць я заплатила 831 гривню. Дорого. Дорого, так.